Унікальний апарат «Сінососкоп» поки що єдиний не лише в нашому місті, а й у всьому західному регіоні. Саме тому науково-практична конференція, що відбулася в четвер у Рівненській міській лікарні, затягнулася на довгі години. Лікарі з рідних областей України з'їжджалися протягом дня для того, щоб подивитися на рідкісний апарат. Сінососкопія – це новий метод діагностиці та лікування захворювань носа та додаткових пазух носа. Застосований у функціональній хірургії, цей метод допомагає зберігати слизову носа і його природні отвори. До того ж, хворий після операції, проведеної за допомогою сінососкопу, реабілітується набагато швидше. Зрозуміло, що застосування такого апарату дозволить оперувати більшу кількість хворих. До того ж, новий метод майже безболісний та безпечний. За допомогою великого екрану лікар має змогу спостерігати за оперативним процесом, що фактично виключає можливість припуститися помилки. Апарат легкий у пересуванні, тому операції можна проводити прямо в лікарняній палаті. Сінососкоп розрахований на лікування також і дітей, але поки що він буде знаходитися у дорослому лор-відділенні.